Пришкільний табір «Веселий експрес» у 15-й запорізькій школі відкривається о 8-й ранку. На вході дітям вимірюють температуру. Якщо температура більше 37 градусів, то дитину разом із батьками направляють до лікарні, каже начальниця літнього пришкільного табору «Веселий експрес» Галина Вороніна. Також, якщо підвищену температуру виявляють під час перебування дитини у таборі, її відводять до окремої кімнати, доки не прийдуть батьки. Викладачів теж зустрічають, мірюють температуру, ось, і якщо все нормально, вихователі працюють. Стоять на кожному поверсі дезінфектори. У туалетних кімнатах теж стоять дезінфектори. От, в кожних кімнатах стоять дезінфектори. Тому ми виконуємо так постанову 43-ю і всі заходи проводимо. В кожній палаті ми дотримуємося так, що розкладушки вони стоять там метр-півтора метру. Так, між ними знаходяться, щоб діти спали. Галина Вороніна каже, для дітей щодня влаштовують різноманітні заходи – аматорські спортивно-інтелектуальні змагання та гуртки. Зокрема, 9 червня діти брали участь у танцювальному змаганні. Малювали на асфальті та папері, вчили англійську та грали в ігри. Кожен день у «Веселому експресі» присвячений якійсь темі. Сьогодні це день ерудита, каже старша вихователька-організаторка Людмила Міщенко. Протягом цих 18 днів діти мають можливість завдяки тому, що кожного дня це є тематичний день, кожного дня проявити себе всебічно. Діти вже були цілий рік, навчалися, вони сиділи за партами, але прийшов час, канікул, коли діти хочуть все ж таки літа, хочуть свіжого повітря, сонця, і тому ми якомога більше виводимо їх на вулицю. І коли ми їх виводимо на вулицю, ми намагаємося саме тут проводити більшість заходів, щоб, по-перше, це карантинні заходи, ми дотримуємося так, щоб не всі загони разом збирати. Влаштовують для вихованців табору заняття з правил безпеки. У нас було декілька локацій з певними завданнями, які діти повинні були виконати. Це були ребуси, також це була вікторина по правилам дорожнього руху і, звичайно, це було ознайомлення з оснащенням патрульного автомобіля. З дітьми ми спілкувалися стосовно правил дорожнього руху щодо усіх учасників дорожнього руху. Це велосипедисти, пішоходи та пасажири, тому що у їхньому віці вони можуть бути кожним із цих учасників дорожнього руху. Вони придумують це все. Ми сьогодні танцювали, ходили на англійський, делали поділки. А чому взагалі тобі подобається ходити у цей табір? Тому що він веселий. Працює табір «Веселий експрес» до 17-ї години. Загалом у ньому відпочивають 82 дитини віком від 6 до 12 років із різних шкіл Олександрівського району. З них 24 дитини – пільговики, каже Галина Вороніна. В кожному загоні до 15 вихованців. Всього 6 загонів. День коштує 43 гривні, це харчування, 43 гривні 62 копійки. Але батьки сплачують 20%. Тільки пільгова категорія безкоштовно харчується. У минулому році пришкільні табори не працювали на базах закладів загальної середньої освіти. У цьому році жовтий рівень епідемічної безпеки, тому відповідно до постанови державного санітарного лікаря можуть працювати в цей період і дитячі позаміські заклади оздоровлення відпочинку, так і пришкільні табори з денним перебуванням дітей. У місті Запоріжжя в кожному районі міста працюють табори з денним перебуванням дітей. В Шевченківському районі – 9, в Комунарському районі – 7, в Олександрівському, Заводському районі – по 2, в інших районах міста – по 3 табори. Кожний табір на сьогодні має дозвіл, має паспорт про те, що діти можуть тут перебувати. Працюватимуть пришкільні дитячі табори у Запоріжжі до 30 червня. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.